Розділ сьомий Айротон. Ці слова вельми вразили все товариство. Генерван зірвався з місця і вигукнув, відшпурнувши ослона. Хто це сказав? Я, відповів один з робітників падіо Мура, що сидів край столу. Ти, Айт... Айртона?» і собі вигукнув колоніст, зачудований не менш за Генервана. Я, сказав удруге, Айртон зхвильованим, але твердим голосом. Я, шотландець, як і ви, пане, один серед потерпілих аварію на Британії. Айртонова відповідь невимовно збурила всіх. Мері Грант напівзумліла схвилювання і й щастя, схилилась на гелене плече. Джон Манглсу, Роберт, Паганель, схопившись на рівні ноги, кинулись до того, кого Паддіо Мур тількино назвав Айртоном. Це був чоловік років 45, суворий на взір. З блискучими запалими очима, які ховалися під дугами густих темних брів. Видно, мав необияку силу, дарма що складався, нібито з самих кісток і нервів. Як кажуть шотландці, такі не марнують часу на те, щоб гладшити. Середній на зріст, кремезний з рішучою поставою, він приваблював своїм розумним і енергійним, хоч і дещо грубуватим обличчям. Його привабливість ще збільшували ознаки недавніх поневірянь, що відбились на його виду. Певно, він випив не один кіфш лиха, проте видавався людиною, стійкою у нещасті, здатною боротися з ним і перемагати. Гленерван і його друзі одразу це відчули. Особа Айртона викликала до себе повагу. Гленерван закидав його питаннями, і Айртон відповідав чи хвилювання, які спричиняли його йому ця зустріч. Отим От то перші гленервані питання були дещо квапливі й безладні. Ви зазнали аварії на Британії? спитав Вірт. Так, сер, я служив за боцмана в капітана Гранта, відповів Айртон. Ви врятувалися разом з ним? Ні, пане, ні. В ту страшну мить нас розлучила доля, мене змило водою з палуби і викинуло на берег. То ви не з тих матросів, про які згадується в документі? Ні, я нічого не знав про документ. Капітан, мабуть, кинув його в море тоді, коли мене вже не було на судні. Але капітан, капітан! Я вважав, що він потонув, зник, загинув разом з командою Британії. Я гадав, що врятувався сам один. Але ви сказали нам, капітан Грант живий? Ні. Я сказав, якщо Капітан Грант живий. І додали, то він в австралійській землі. Так, він може бути тільки тут. Отже, вам невідомо де він? Ні, сер, кажу вам, я гадав, ніби він загинув у хвилях або розбився об скелі. Це від вас я почув, що він, можливо, живий. Але тоді що ж ви знаєте? запитав Гленнерван, Тільки одне якщо капітан Грант врятувався, то він в Австралії. Де сталася аварія? запитав майор Макнапс. Про це треба було спитати насамперед, але збентежений Гленнерван хотів передусім дізнатися про долю капітана Гранта. Розмова досі нелогічна і безладна, котра змішувала дати, факти і перестрибувала від питання до питання, відтепер стала розважливіша і поміркованіша. Невдовзі, всі Ці подробиці цієї таємничої історії повстали перед слухачами чітко і послідовно. Айротон відповів Макнапсові так, коли хвилі підхопили мене і змили з Бака, де я тоді спускав клівер, Британія мчала просто до австралійського берега. До нього залишалось близько двох кабельтових. Отже, аварія сталася саме тут. Під 37 градусом широти? спитав Джон Манглс. Під 37», – ствердив Айрон, на західному збережжі?» Ні-ні ні, на східному жваво відповів боцман. А коли сталася катастрофа уночі, 27 червня 1862 року. Точнісінько так, саме те число, вигукнув Ленеман. Тепер ви бачите, сер, мовив Ертон, я маю підстави казати: якщо капітан Грант живий, треба його шукати в Австралії і ніде інде. І ми його розшукаємо, ми його знайдемо і врятуємо, мій друже. вигукнув Паганель. О, дорогоцінний документ, додав він з незрівняною наївністю. Треба визнати, ти потрапив до справді проникливих людей. Та на Паганелеві хвастощі ніхто не звернув уваги. Гленрван і Гелена, Мері й Роберт оточили Айртона, тиснули йому руки, здавалось, сама його присутність, правила за непохитну запоруку того, що Гаррі Грант врятувався. Та й справді ж бо, коли матросові пощастило здолати небезпеку, чому б і капітанові не вдалося залишитись цілим і здоровим? Айртон повторював без угаву, що капітан Грант, безперечно, живий і перебуває конче на австралійському суходолі. На всі запитання, які дощем сипалися на нього, Айртон відповідав невдовижу чітко й розумно. Поки він говорив, міс Мері не випускали його руки своїх, адже він супутник її батька, матрос з Британії. Він жив поруч Гаррі Гранта, разом з ним перепливав моря, змагався зі стихіями. Мері плакала з радощів, неспроможна відвести очей від сурового боцманого обличчя. Досі нікому не спадало на думку взяти під сумність правдивість Арін. То нових слів тільки майор, та може Джон Манглс, люди більш завбачливі, запитували себе, чи заслуговує його розповідь цілковитої довіри. Ця зустріч, така несподівана, могла викликати певну підозру. Правда, всі факти і дати збігались, і Айртон наводив розвідчі подробиці, але деталі, хоч і найточніші, ще не підстава для беззастережної довіри, бо ж відомо саме на правдоподібні деталі часто спирається вигадка. Проте Макнапс поки що не прохопився словом про свої сумніви. Що ж до молодого капітана, то його надвіра тривала недовго. Скоро він почув, як матрос розповідав дівчині про батька, то упевнився, Айртон справді плавав на з Гаррі Грантом. Боцман чудово знав мерії Роберта він бачив їх обох в Глазго, коли Британія вирушала в подорож. Айртон нагадав мені, що вони були присутні на прощальному сніданку. Влаштованому капітаном Грантом на борту для своїх друзів. Тоді відвідав Британію шериф міста Мак-Інтайр. доглядати Роберта йому ледве минало десять, доручили Діну Тернерові, але хлопчик утік од нього і видерся на щоглу. Справді так, точнісінько так, стверджував Роберт, Айртон пригадував безліч дрібниць, не надаючи їм, очевидно, той ваги, котру мали вони в очах Джона Мангса. І щоразу, коли боцман зупинявся, мері лагідно, ніжно прохала його розкажіть іще, пане Айртоне, розкажіть нам іще про батька. І боцман, вдовольняючи бажання молодої дівчини, розповідав усе, що тільки міг пригадати. Ленарвонові не хотілося його переривати, але скільки важливіших і потрібніших питань тіснилися йому в голові, та Гелена примушувала його мовчати, показуючи очима на радісно схвильовану мері. Айртон розповів усю історію плавби Британії по морях Тихого океану. Багато чого Мері вже знала, бо листи від батька надходили аж до травня 1862 року. За рік подорожування Гаррі Грант відвідав найбільші острови Океанії. Він побував у Новогебрідах, у Новій Гвінеї, Новій Зеландії, Новій Каледонії, але скрізь європейці владарювали на цих землях, загарбаних часто густо в супереч законної. Капітан Грант наражався на доброзичливість і опір місцевої англійської влади, попередженої про його наміри, та все ж він знайшов місце на західному узбережжі Нової Гвинеї, де, гадав він, можна було б заснувати шотландську колонію і забезпечити її процвітання. Справді, зручний і придатний для зупинок порт на шляху між Молукським. І Філіппінськими островами мав приваблювати судна надто тоді, коли завершення будівництва Суецького каналу скасує морський, морський шлях навкрут Хмису Доброї надії. Арі Грант належав до англійських прихильників, розпочатої з ініціативи Лепса Леп... Лесепса, Справи і засуджував політичні чвари, котрі стояли на заваді між національним інтересом великої ваги. Оглянувши західне узбережжя Нової Гівенеї, капітан Грант попрямував до Кальяо, аби поновити запаси харчів і пального. 30 травня 1862 року він покинув цей порт, наміряючись повернутись до Європи через Індійський океан, обійшовши ми з доброї надії. Та по трьох тижнях плавання жахливий шторм вивів судно з ладу. Довелось рубати щогли. В трюмі поробились течі, закласти їх не вдавалось. Команда боролась відчайдушно з останніх сил і невдовзі виснажилась до краю. Помпи працювали упину. Цілий тиждень Британія була іграшкою урагану, вода в трюмі сягала вже шести футів, судно помалу занурювалось ближче, глибше і глибше. Шлюбки зірвала буря і команді загрожувала неминуча загибель на борту. Але вночі, 27 червня, як правильно передбачив паганель, показали східне узбережжя Австралії. Невдовзі хвилі зі страшною силою викинули судно на берег. Айртона змило водою шпурнуло у вир перебою, і він знепритомнів. Коли ж він прийшов до тями, то побачив себе в руках тубільців, які завели його в глиб суходолу. Відтоді він нічого не чув про Британію і гадав, що вона розбилася в друзки на підводних рифах у Туфольдській Затоці. На цьому закінчилась частина розповіді, що стосувалась капітана Гранта. Не раз вона викликала гіркі тужні вигуки, навіть недовірливий майор переконався у цілковитій її правдивості. Далі починалася історія самого Айртона, котра цікавила слухачів навіть більше, ніж історія Британії. Адже завдяки документові ні в кого не залишалось сумніву. Грант врятувався. Разом з двома матросами, так само, як і Айртон. Познайомившись з долею одного, можна було цілком реально уявити долю іншого. Отож Айртона запросили розказати про власні пригоди. Він говорив дуже просто і стисло. Врятувавшись від морської катастрофи і ставши бранцем якогось тубільного племені, матрос з Британії опинився в глибині країни, в місцях, зрошуваних річкою Дарлінг, за 400 миль далі на північ від 37-ї паралелі. Там він жив дуже нужденно, але не тому, що тубільці його мордували, а через те, що плем'я саме ледве живе в тіло два довгих роки тривало це тяжке невільництво. Але Айртон повсякчас плекав надії повернути собі свободу, і він вичікував слушної нагоди би втекти, хоч і знав, на нього чекають незліченні небезпеки. Одної жовтневої ночі 1864 року Айртон обдурив пильність тубільців і щез у нетрях незайманих лісів. Цілий місяць блукав він безлюдними австралійськими просторами, живлячись коріннями, споживною папоротю і мимозовим глеєм. За дорого каз і у день йому правило сонце, вночі зорі. Так, не раз впадаючи в розпач, він пройшов крізь болота, річки, гори, перетнув незаселену частину суходолу, яку відвідували тільки поодинокі відважні мандрівники. Врешті ледь живий, виснажений до краю, він дочвалав до гостинної оселі падді Омура і, працюючи тут, закуштував щасливого життя. Якщо Айртонові добре в мене, сказав колоніст ірландець, коли той закінчив свою розповідь, тому що сказати, і я задоволений з нього. Це чоловік розумний, хоробрий, працьовитий, і коли йому тут подобається, дім падью мур, буде його домівкою так довго, як він того схоче. Айртон, мовчки кивнувши головою, подякував господарові і очікував нових питань, хоч йому здавалось, наче він вже задовольнив законну цікавість своїх слухачів. Що він міг іще розповісти, чого не казав вже безліч разів. Ленарон хотів був почати обговорення нового плану розшуків, коли майор несподівано спитав матроса: Ви служили боцманом на Британії? Так, відповів Айртон без жодного вагання, та, збагнувши, що майор має якісь сумніви, може, й не вірить йому, додав: До речі, в мене збереглась моя суднова угода. І він вийшов, негаючись з кімнати, щоб принести цей офіційний документ. Його відсутність тривала не більше хвилини, але Падді Омур встиг сказати Глена Я вважаю Айртона порядною людиною сер. За два місяці праці в мене він не заслужив жодного докору. Мені відомо, як він врятувався і втік з полону. Це людина чесна, гідна вашої довіри. Ленерван не встиг відповісти, що в нього немає сумнівів жодних вартоної щирості, як той повернувся до кімнати і простягнув свою угоду. Документ, складений відповідно до всіх правил, мав підпис власника судна капітана Гранта Мері, зразу впізнала батькову руку. Документ свідчив Тома Айртона, матроса першого класу, зараховано на службу як боцмана на трищоглове судно Британія за залазло. Не могло, отже, залишатися найменшого сумніву щодо особи Айртона, адже ніхто не міг би припустити, щоб цей папір належав комусь іншому. Тепер, мовив Генерман, я запрошую всіх на спільну раду, аби нагаючись обміскувати, що його робити далі. Ваша думка, Айртоне, нам особливо цінна, і я за неї вам щиро подякую. Айртон поміркував кілька хвилин. Складаю вам подяку, сер, відповів він, за те довір'я, котре ви мені свідчите, і я сподіваюся його виправдати. Я трохи знаю цю країну, звичаї тубільців, і коли можу стати вам у пригоді. Безперечно, сказав Гленерван. Я гадаю, як ви, капітан і два його матроси врятувались, порадив далі Айртон, а що вони не дістали до англійських колоній, і про них нічого не чути, то я певен, їх спіткала така сама доля, як і мене. Ви повторюєте, Айртоне, докази, котрі я вже тут наводив, утрутився до розмови Паганель. Звичайно, після аварії моряки потрапили в полон до тубільців, що вони й передбачали, та чи завели їх, як і вас, на північ о 37-й паралелі? Так, дуже ймовірно, сер, відповів Айртон, ворожі тубільні племена уникають сусідства з районами, підлеглими Англії. Це ускладнює наші розшуки, дещо збентежено, мого Генерон, як знайти сліди полонених в глибині такого величезного суходолу. Ніхто не обізвався. Марно Гелена запитувала поглядом своїх друзів, всі мовчали навіть паганель супереч своєму звичаю, і йому, завжди такому пигадливому, забракло слів. Джон Манглс походжав залою великими кроками туди й сюди, начебто палубою свого судна, опинившись у скруті. А що б ви зробили, пане Айртон?» – звернувся Гелена до матроса. Я, пані, жваво відповів Айртон, – повернувся б на Дункан і попрямував до місця катастрофи, а там я б діяв залежно від обставин і тих вказівок, на які натрапив би, можливо, щасливим випадком. Цілком слушно, мовив Ленерван, доведеться лише. Зачекати, поки полагодять дункан. Он як, то ви зазнали аварії? запитав Айртон. Так, відповів Джон Манглс. Чи малі пошкодження? Ні. Та щоб їх полагодити, потрібно обладнання, котрого на судні немає. Попсована лопать гвинта, направити її можна тільки в Мельбурні». А хіба не можна плести під вітрилами? запитав боцман. Можна, але в разі зустрічного вітру, дункан і надто довго, поки дістанеться до Туфольдської затоки. Та й однаково доведеться завітати до Мельбурна. Ну то нехай Дункан пливе собі до Мельбурна, вигукнув Паганель, а ми й без нього доберемося до Туфулда. Яким побитом, запитав Джон Манглс. — ми перейдемо в Австралію, адже ми перейшли Південну Америку, додержуючись 37-ї паралелі. А як же Дункан, аж надто прискіпливо допитався Айртон. — Дункан приєднається до нас, або ми приєднаємось до Дункана, як там уже випаде? Знайдемо капітана Гранта, тоді разом повернемося до Мельбурна. Коли ж наші розшуки триватимуть аж до Побережжя, то Дункан прибуде туди за нами. Хто заперечує проти цього плану? Ви майоре? ні, відповів Макнапс, Якщо перехід через Австралію практично можливий, настільки можливий, відповів Паганель, що я пропоную леді Гелені і міс Грант подорожувати з нами. Ви серйозно це кажете, Паганель, запитав Гленр. Як найсерйозніше, мій любий друже, це мандрівка за 350 миль, не більше того, коли робити 12 миль щодня, вона триватиме близько місяця, саме стільки часу, скільки потрібно, аби полагодити гвинта на Дункань. Звичайно, якби мовилося про те, щоб перейти на австралійський суходіл під нижчою широтою, долати неозорі пустельні і безводні простори, нестерпну спеку, тобто зробити те, на що не спромоглися й найдважніші мандрівники, то була б інша річ. А 37 сьома паралель перетинає провінцію Вікторія, власне кажучи, англійську державу з упорядженими дорогами, залізницею, майже на всьому шляху заселено. Подорожувати можна у колясці, коли це до вподоби, або у візку, що багато краще. Це начебто звичайнісінька прогулянка від Лондона до Едінбурга, Ані трохи не нескладніше, запевняю вас. А хижаки? запитав Гленрон, прагнучи передбачити всі можливі заперечення. В Австралії їх немає. А дикуни? На цій широті немає дикунів. У всякому разі, вони тут не такі небезпечні, як новозеландці. А збіглі каторжники. Південних провінціях Австралії теж немає, вони бувають лише в східних колоніях. Провінції Вікторія не тільки позбавили їх на своїй землі права захистку, але й встановила закон, що забороняє перебування в їх межах тим, хто звільнився після покарання в інших провінціях. Нещодавно управління провінції Вікторія навіть загрожувало одній пароплавній компанії позбавленням субсидії, якщо її судно й далі будуть вантажити вугілля в портах Західної Австралії, де дозволено жити отим засланцям. Та невже ж ви, англієць, цього не знаєте? Перш за все я не англієць. Хіба ж ви того не знаєте, відповів Гленева. Пан Паганель каже правду, ствердив падіо Мур не тільки провінції Вікторія, але також Південна Австралія, Квівсленд і навіть Тасманія не пускають засланців на свої території. Відтоді, як я тут живу, ніколи не чув про жодного втікача з катори. Щодо мене, я також їх ніколи не зустрічав, обізвався Айртон. Отож, бачите, друзі, підхопив Паганель, тут тільки зрідка трапляються дикуни. Немає хижаків, зовсім немає злодіїв, засланців, а чи ж багато знайдеться країн у Європі, про котрі можна було б таке сказати? Ну, дійшли ми згоди. Як ви гадаєте, Гелено? запитав Гленерван, повертаючись до дружини. Ось що ми всі гадаємо, мій любий Едварде, відповіла Гелена, повертаючись до товариства. Рушаймо, рушаймо!